Ми в домі ігристих вин Шабо. Зараз виставляємо кадр для інтерв'ю і подивимося, чому ми виставляємо його саме тут. Вот вы не поверите, еду, смотрю Федери влог. Представляете, какой интересный выпуск вышел на канале, а вы еще не подписаны, подпишитесь. Федері Влог – це український ютуб-канал про бренди, бізнес і творчість, незмінним ведучим і водночас засновником якого є підприємець та маркетолог Андрій Федерів. Основним форматом на каналі є інтерв'ю. Серед гостей зустрічаються бізнесмени, інвестори, письменники, художники, знаменитості не тільки з України, але й з усього світу. Канал активно розвивається і на даний момент налічує більше 300 тисяч підписників. Друзі, кстати, це Сережа. О, привіт, Серега, слушай, клас. Сережа наш самый талантливый оператор. Я помню. Знаете почему? Он единственный. Я потрапив в команду влогу в 2019 році і пропрацював в штаті близько року. В квітні 2020-го, коли інтерв'ю почали зніматися дистанційно по Zoom і все зупинилось на карантин, я вирішив, по-перше, почати свій влог, а ще відштовхнутися і піти у відкрите плавання. З того часу ми з командою влогу все ще часто знімаємо інтерв'ю, та й сама команда розширилась, переросла в окремий продакшн, в Хроніку, і знімає проекти для бізнесу різного масштабу. Але зйомки інтерв'ю для влогу залишаються в своєму стилі. Це завжди схоже на якусь авантюру, щоразу на новій локації, а буває в різних містах. Дуже обмежено в часі, з конкретним набором техніки, яка поміщається в одному рюкзаку. І є в цьому якийсь неповторний шарм, який я більше ніде не зустрічав. Це про рішення, які доводиться приймати дуже оперативно. І в цьому драйв і виклик. Швидко підлаштовуватись під обставини і отримати максимум якісного матеріалу за короткий проміжок часу. Як каже про це сам Андрій, ми знімаємо документальний фільм за 4 години. Ось такий сучасний формат документалістики. Зйомку інтерв'ю можна розділити на дві частини – ходячка і сидячка, які потім монтуються між собою і допомагають додати різноманіття та динаміки. Отже, зазвичай ми приїжджаємо на локацію за кілька годин раніше, щоб підготуватися і все виставити завчасно. В першу чергу концентруємось на сидячому інтерв'ю, вибираємо точку з усіх можливих. Сьогодні в нас прекрасна локація – маєток, який розташований прямо на виробництві ігристих вин, із якого відкривається вид на виноградники. Які варіанти, де розмістити наших героїв? Самі виноградники, пірс біля озера, тераса, всередині будинку. Оглянувши усі локації, мені найбільше сподобалась тераса. Отже, вибрали ми ззовні локацію для зйомки, а поставити пропоную ці стільці, тому що вони будуть точно набагато краще виглядати, ніж пластикові звичайні садові стільці. Тому переносимо їх на локацію і виставляємо кадр уже зі стільцями. Отже, будемо знімати в сторону стіни з каміном, і стільці ми вже поставили, забираємо стіл, зробимо класну перспективу в цю сторону. До всього іншого потрібно також враховувати рух сонця. Знімати ми будемо через кілька годин. Уявляємо, де буде сонце в цей час. Щоб раптом не світило в очі або не заливало обличчя світлом. Магічним чином переміщуємося з Одеси під Полтаву. Тут я розповім вам про рюкзак з технікою. Даний комплект склався історично. І насправді для таких непередбачуваних умов, в яких відбуваються зйомки, комплект чудово підходить. І я абсолютно себе виправдав. Що ж в цьому рюкзаку знаходиться? Супер чарівний рюкзак. Бачите, тут трошки знаходиться срач, тому що ми прямо з зйомки бігли і пакувалися. Запасні футболки ніколи не бувають зайвими. Кришечки всі ми закриваємо. В цьому рюкзаку 3 Panasonic GH5. Два з них з кітовими об'єктивами 12-35, а один з об'єктивом 42. Оскільки в них матриця маленька, то ці об'єктиви можна помножити. Приблизно це 24-70 і 90 мм по повній матриці, якщо рахувати. Зарядки. Якщо це відрядження, то зарядки зайвими не будуть. Петлички. Петлички ми використовуємо Tascam. Вже теж 3 роки чи 4, скільки влог знімається. Петлички насправді дуже забавна історія, тому що вони пишуть самі в себе, це рекордер. Пишуть класно, але їх не можна контролити. Дистанційно вони пишуть себе, потім ти з надією відкриваєш свій мікрофон і дивишся, чи звук записався. Це повний піздьос, не знімай! Хотите по бутербродику, быстро? Хотим. А що, є?
Вот так, Паша пришел и все накрылось. Извините, пожалуйста. Да, все нормально, мы уже почти все, мы уже почти все сняли. Вот такая история, завжди кто-то приходит и мы куда-то бежим. Так, в принципі, завжди виходить непрогнозована історія. Ми знімаємо, біжимо, потім знов знімаємо, потім знов біжимо. І нарешті ми закінчили бігати і сідаємо в машину і їдемо в Київ. Всім дякую за перегляд.